розпорядження Яроша, жодних людей в масках, які відносяться до правого сектору, наскільки я розумію, до самооборони, не має бути. Тому в місті десь незрозуміла ситуація, і кожна людина, кожен там Івано-Франківець, переживаючи за себе, не так за себе, як зараз за своїх дітей і за спокій в нашому місті. Тому прийшли люди. Кожен з нас долучився до революції, кожен з нас не тільки правий сектор, але всі ми разом здобули цю перемогу. Ви знаєте, що була створена і самооборона удару. Тут також присутні наші хлопці, які пліч-опліч стояли і з правим сектором, і з простими людьми, і з молоддю, студентами, і старшими, і бували цю перемогу. І зараз комусь брати на себе, робити себе героєю і давати, скажімо так, оцінку діям, не знаючи, не аналізуючи ситуацію, я рахую це в даний час, як мінімум, просто некоректно і по відношенню до партнерів, до нас, побратимів всіх, які здобули цю революцію. Треба якось вийти нам всім і громадою дати оцінку цим діям. Я розумію, що всі зараз після революції заряджені. Я також, коли з Майдану приїхав, також психіка перебудовувалась, тому що завжди була ціль одна – це перемогти Януковича. Але зараз ми ж його перемогли. Нам треба зараз вибудовувати добрі стосунки між собою і будувати нову державу. Є питання, я зрозумів, і до всередині відносно позиції, але ще раз хочу наголосити, удар участі не бере ні Кабінету міністрів, ми не маємо ніяких посад, ні бере ніяких зобов'язань на себе.